Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 4 травня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 473 400 особин, за добу 1260 і поранено 1 420 200 ПСИ-головців, за добу 3780. Танків 7366 одиниць, за добу 12. Бойових броньованих машин 14156 одиниць, за добу 27. Артилерійських систем 12148 одиниць, за добу 46. Реактивних систем залпового вогню 1055 одиниць, за добу 2. Засобів протиповітряної оборони 788 одиниць, за добу 2. Літаків 348 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9611 одиниць, за добу 31. Крилатих ракет 2127 одиниць, за добу 1. Кораблів-катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 16337 одиниць, за добу 71. Спеціальної техніки 2001 одиниця, за добу 8. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!